Ефесян 3:20. Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівняно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти. Хто скриває від нас це? Хто може скрити в церкві ці слова? Єдиний – той, хто противник Христа. Єдиний – той, хто не хоче, щоб сила Божа діяла де? Між християнами, між нами, дітьми Божими, між синами і доньками Божими. Чому? А чому? Чому? Скажи мені, чому ця сила не діє в тобі? Що заважає цій силі діяти в тобі? Адже ж це сила Божа. Якщо Бог справді може все і без тебе, то та сила все рівно діяла би через тебе. Він би тебе не питав, він діяв би, і ти би просто-напросто повертався направо і біжав би до когось, і прибіжав би до когось, і клав би руки на когось, і не розуміючи, що з твоїм тілом робиться, ти би робив діла Божі. Ну, Бог так не хоче. Чому? Йому потрібна твоя віра. Йому потрібно твоє покаяння, йому потрібна твоя довіра до кого? Саме до нього. І тоді ця сила буде діяти. Сила, яка є в нас. О, Господь! І справді маса людей каже, хто закриває нам це. Ми сьогодні прийдемо до одного слова, і я прошу вас, справді, не нервуйтеся. Благодать вас не може нервувати, це ви просто самі нервуєтеся. А благодать дає нам що? Пізнання істини, пізнання Христа. Тому що саме благодать приходить через Голгофський хрест, через його смерть. Там, на Голгофському хресті, коли він дарує нам все, все, що потрібно не тільки для спасіння, а й для життя, життя з надлишком. У всьому. Алілуя. Слава тобі, Господь. І так, як отримати цю силу? Послухайте, ми повинні спочатку почути слово про Христа. Коли ми почуємо істину про Христа, що Він вмер за нас, і що лише ті, які в Нього увірують, будуть спасені, тобто ми маємо народитися згори, і лише тоді, коли ти народишся від Духа, ти народишся згори, коли ти покаєшся і прикличеш ім'я Господнє, тоді поселяється в тобі Дух Христа. Але це ще не закінчення, це тільки початок. Потім ти приймаєш водне хрещення, або приймаєш відразу дар Духа Святого. Тобто в тебе входить Дух Святий, бо ти є храм Духа Святого, так пише Слово Боже. Якщо в церкві тобі не проповідується хрещення Духом Святим, і що ви є храм Духа Святого, і що церква, чуєте, кожен із нас має прийняти що? Дух Христа і Дух Святий, тому що ми є храм Духа Святого, то ваш храм буде пустувати. Ви не отримаєте той дар сили Духа Святого, тої сили Божої, про яке саме говориться в цьому слові. Бог буде діяти через силу, яка є в нас. Но якщо у вас, в вашому храмі немає Духа Святого, то яка сила є у вас? Ви подивіться на апостолів. Вони мали таку силу, що, перепрошую, коли Христа повели на розп'яття, вони всі що порозбігалися, а Петро ще йому вдалося ще й зректися. Чому? Господь показує, без Духа Святого ви не можете отримати ту силу, яка буде у вас робити ці великі діла Божі на славу Божу, тобто виконувати волю Божу. Якщо у вас це не проповідується, а кому тоді дається оця сила Божа, про яку говорить Ефесянам 3:20? Як не синам і донькам Божим? Ну, якщо ти справді молишся Отче наш, значить ти вже говориш, а я ж молюся Отче наш, значить я, значить правильно, якщо ти справді молишся, якщо ти правильно народився згори, тоді ти до Отця Небесного звертаєшся. Я хочу, щоб ми сьогодні трохи поїли цього хліба, для того, щоб в кінці кінців так наїстися його, щоб зрозуміти нарешті, щоб відкрився наш розум, розум, який оновлений розум, це розум Христів, який є в нас, і він теж нам дарований, щоб він відкрився і прийняв, і з'їв цю істину, що все-таки сила є в нас. Якщо сили такої немає, і ти не являєш, то чи ти народжений згори? Починаємо все спочатку. Ні, не починаємо. Ви чули про це? Ісус Христос сказав, хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Якщо Дух Христа буде в тобі, ти покаєшся, прикличеш ім'я Господнє і визнаєш його за Ісуса, тоді що? Ти народишся згори, ти отримаєш Дух Христа, Отець Небесний пішле. Це основа з основ, щоб отримати що? Наступне – силу.
Чию? Духа Святого. Силу самого Бога. Та ти робиш ще один крок, хрещення водне, коли ти обіцяєш Господу вмерти для себе, жити для Нього. Це твоя обітниця, це твій вже заповіт з Богом. Алілуя. Я вірю, що дуже все просто. І щоб це відкинути, дивно буде, якщо ти сьогодні, слухаючи це, можеш це відкинути. Не відкидай. Не відкидай Слово Божого, тому що воно має силу, коли воно в тобі і коли ти віриш в нього.